вас на телебаченні «Імпакт». Ми говоримо про служіння та про життя. Я з задоволенням сьогодні хочу познайомити вас з людиною, з українцем, який дуже полюбив людей з Латинської Америки. Вітаю тебе, пастор Андрій Данчук. Вітаю, Геннадій. Вітаю. Радий сьогодні за таку приємну, прекрасну можливість, де ми можемо, не знаю, побачитись і побачити людей. Хоч ми не бачимо їх так, але я в дусі відчуваю, що люди разом з нами. І розказати про Божі діла, про Божу працю. Дякую тобі. Коротенька візитка. Пастор Андрій Данчук. Одружений на Тетяні, і вони мають 4 дітей. 36 років в місіонерській праці. 18 років старший пастор церкви «Милосердний Самарянин» міста Сакраменто. Андрій, я хочу подякувати тобі за те, що я у колі твоїх друзів. В тебе... таке особливе пасторське, місіонерське серце. І кожна людина, яка приходить в вашу церкву, вона відчуває, що вона не гість, а вона часть вашої церкви. Тому дякую за те, що завжди, коли я мав запрошення до вас, чи святкові служіння, чи звичайні, чи місіонерські, чи ви про щось говорили, я з великою задоволенням до вас приходжу. Хочу подякувати, що саме такі люди в такому служінні. Я хочу, щоб ти сьогодні розказав для наших телеглядачів, а також потім буде радіо, ще ефір цієї програми, про своє життя, про свою сім'ю, про служіння. Давай почнемо з того, розкажи, де ти народився і в якої сім'ї, і трошки про твоїх батьків. Є таке містечко на Україні, в Тернопільській області, місто Кременець. Ага. Гарне місто, так. І Бог дозволив мені народитися якраз в тому місці. Але велику честь маю, тому що якраз я народився вже, можна сказати, в християнській сім'ї. До цього тато мій був партійний, людина, яка виступала на сцені, красив себе, гримував, хотів виглядати якнайкраще. Сцена для нього, він казав, я помру на сцені. Він смішив публіку, радував, грав на баяні. І був веселим чоловіком, був завжди дуже талановитим і радісним. Для нього було декламувати вірші, то велика радість. Він говорив, що я ніколи не говорив нічого проти Бога. Коли зустрічалися люди, які говорили проти Бога, я старався або перевести тему, або просто якось вийти чи ситуації, щоб ніколи нічого не сказати, що Бога немає. Угу. Мама моя, вона, якщо говорити про маму, мама вчитель. Вона така поміркована собі людина. Тато дуже любив, коли вже прийшов до Бога, він дуже любив бідних людей запрошувати в церкву. Часто в нас ночували люди. Но, вернусь трошки назад, хтось подарив татові Євангелію. Хтось розказав йому про Бога. І ця маленька книжечка змінила його життя. І коли вже народився я, мене просто з великою радістю посвятили служінню Богу. Вони розказували, як вони мене посвятили Богу на служіння, щоб я міг служити Богу. І це посвячення я відчував протягом мого життя. Це було для мене радість бути в такій, в такій сім'ї, рости в такій сім'ї. Слава Богу, мені дуже подобається. Так багато цікавого я почув за твоїх батьків. Розкажи, будь ласка, скільки у вас діточок було в сім'ї? Нас всіх п'ятеро, але один брат помер. Перейшов вічність раніше. Да, перейшов вічність. А яка в тебе була юність? Який той час був? Юність в мене була дуже гарна. Я пас корову. То дитинство. Ну, це дитинство, яке переросло в юність біля коровки. Да? Тому що якраз вже в юних роках мені приходилося далі бути з коровкою. Тому що якраз моя старша сестра познайомилась з хлопцем. Вона вже з ним якийсь час зустрічалась. І разом з тим моя мама захворіла дуже важко. І мені приходилося доїти корову. І я пам'ятаю ці, скажімо, таку сторону. Да. Я коли пас корову, коли мені було вже десь 10-12 років, да, я пам'ятаю, як я обнімав її, плакав, радів, мене Бог наповняв. Чусь я не знаю чого. Це не якесь служіння милосердя. Це просто була моя радість, де я був в тишині з Богом, один тільки. І де я міг говорити з Богом, що я хотів. Взагалі, а вірші там почав писати? Вірші
Пізніше? Ну, десь, певно, в той період. В той період, часу, так, я коли ти сам вірші, на природі, коли можеш молитися, от, співати. А потім вже пізніше, ну, армія, так скажемо, ну, різні такі ситуації. Після армії, так? Коли ти почув таке предназначення, як кажу, да, як ми кажемо, що ти повинен бути в служінні. Я розумію, що в тебе серце добре з дитинства, ти покликання. Коли ти почув покликання? Я думаю, що, мабуть, ще до армії. Я просто відчув, коли десь всередині, я бачив тата, бачив його працю, бачив, що в нас в хаті постійно були люди. Приходили різні сім'ї, прибігали чоловік з дружиною, бо вони посварилися, дідусь з бабусею. І тато сидів годинами, мирив їх. І вони йшли такі радісні додому, і через тиждень знову приходили. Але я бачив тата, що він запрошував різних людей. Коли приїжджали якісь інваліди, ще хтось, і він просто, вони ночували в нас в хаті, вони, мама їх кормила завжди. І ось ці, як сказати, ці відношення такі, вони якось впливали на мене. І коли мені було ще не було 18 років, я вже відчував десь, в 15 років я прийняв водне хрещення. Угу. Я відчув, що Бог мене кличе, що я б вступив дуже в залізний. Дуже ранній вік. Дуже це був ранній вік. І вік такий, де не дуже хотіли давати мені хрещення. Ну, якби з такої сторони, можливо, це рано. І час такий був непростий. Але для мене була честь. Десь всередині я відчував, що поклик Божий, що мене Бог кличе, да, що я хочу йому служити. Угу. Да. І це було моє... Ну, таке просте служіння, коли я просто починав, проповідувати в церкві. Ну, я розказав вірша і коротеньку проповідь. Мене почали вже брати на якісь, ну так скажемо, євангелізації не було ще так відкрито. Але якщо це був похорон десь, і це була можливість проповіді Євангелія для багатьох людей, то мене зараз поставити як самого молодого, щоб я щось сказав, десь вірша, ще щось. Ну, я відчував, що це було радісно. Ми тоді могли служити там, комусь піти бабусі там дров нарубати, бо їй треба там печку розпалити. Я пам'ятаю, що вже до армії я почав їздити на місію. Угу. Я вже поїхав у Удмуртія, Татарія, Чувашія, Марійські автономні республіки. З ким ти були місіонери? Та своїми, з кимись своїх друзів. Я вже зміг бути в Барнаул, ще там Іркутську, ті території, да. Я вже об'їжджав, я тоді вже міг поїхати, роздавати якісь брошурки, проповідувати їм. Тобто до армії я вже почув свій поклик. І тато, я знаю, ми жили бідно, я не можу поняти, і я би хотів тата спитати, але його немає. Да. Але тато завжди давав мені гроші для поїздок. І ніколи не казав. Я сьогодні, як дивлюся, що хтось каже, десь пожертвуйте, там, ну, десь їде молодь кудись, і ще батьки думають, дати чи не дати. Я думаю, як так може бути? Ми жили бідненько, ми жили багато. Чому бідненько? Тому що коли тато залишив, здав партійний білет, прийшов до Бога, покаявся. І його вже не брали на таку роботу, де були на хороших роботах. І він шукав такі роботи, де можна. Мама вчителькою не працювала, мама десь в ательє працювала, не було так фінансів. Ну, коли я казав, тату, я хочу їхати. Тату, я хочу їхати в Одесу, в Маяки. Добре, тату, я хочу в Ригу їхати, в Прибалтику. Там Відяю проповідує, я туди. Тобто ми кругом... Там же ще сталінське пробудження скажемо, було. Ну, воно ще, то вже, може, я його так не застав, але коли ми їздили в Прибалтику, в Маяки, в різні місця, я зміг вже їхати з друзями, да, і ніколи мені тато не казав, що немає грошей. І ось це я бачу, як люди служать, як люди проповідують. Для мене це було інтересом. Ну, оце мене вже, якби, з того, десь 16 років мене, ні, з 14 років Бог мене почав кликати. Я мав реальне покаяння, щось десь, може, не так було в житті. Я казав, тату, простіть, мама, простіть мене. Мені було просто, Бог мене покликав. Після армії ти, по-моєму, участвував в відкритті церкви з татом. Воно, я думаю, що взагалі тато ще до армії починав, а може якраз період цей, коли був в армії, тато вже починав церкви. Але Бог, навіть ось те, що, чого я іменно, Бог мене так вів до армії, що в армії я служив в внутрішніх військах, хто це розуміє, що туди не дуже брали віруючих людей. Ну, це була пожежна частина, і я був там. І я прийшов, коли був Радянський Союз. І я уйшов, коли вже він розлетівся, якраз в той період, да. І це було непростий час. Я не про це зараз не хочу розказувати, нам це було в Москві непростий час. І це, як кажуть, державний переворот, государственний переворот. Но в той період я просто пам'ятаю, коли ніхто не проповідував Євангелія в внутрішніх військах. Це неможливо було. Я пам'ятаю, як до мене підійшов замкомандира часті, покликав мене і каже, дивись, скільки в нас є проблем. Той розбився. Хтось там, по-моєму, з начальства. Люди горіли на пожарах, ставались різні ситуації. І він каже мені, послухай,
ти можеш пригласити батюшку, щоб він прийшов і щось посвятив, щось зробив. Вони відчували, що я десь, вони знали мене. Духовна людина. Да. Тому що вони знали, що я віруючий, вони знали мої позиції, хто я є, до чого я прийшов. І якби вони, ну, розуміли, так. Да. І в той момент, коли вони, ну, старались мене, як кажуть, перевоспитати, але я залишався на моїх християнських позиціях, так. І вони, він сказав, покличте когось батюшку. Я пішов, поговорив з нашими людьми, віруючими, протестантами. Запросив пастора, щоб він прийшов з гітарою, щоб він розказав про Бога. Група прийшла. І мені кажуть, як це так? Батюшка буде під гітару і грати. Ну, кажу, прийдете подивитись. Мені не дозволили, ну, нам не дозволили зібрати солдатів. Вони сказали, ми зберемо тільки лічний состав. Тобто всі офіцери, до 60 людей, і вони всі слухали, як грали, співали пісні і прокрутили фільм «Ісус». Це для них була огромна евангелізація. Вони вийшли побачити цей фільм. Роздали всім Гідеонові браття Євангелії, всім подарували. І вони були в такому, ну, ті, хто мене хотіли перевоспитати, як вони говорили, вони, це твої? Я кажу, так, це мої. І я тут сижу. І тут сидять вся еліта, і християни тут. І вони були дуже захоплені, здивовані тим, що це так реально є, отримали Євангелії. І потім вже вони сказали, ми не будемо питати командира часті, просто давайте проведемо для всіх. І зібрали, я не пам'ятаю, можливо, до 2000 солдатів було, де знову таким самим чином провели ось таку евангелізацію, подарили Євангелії. І пройшов час, пройшов якийсь період. Я пару років назад, хтось мене отак побачив на якомусь ефірі десь і знайшов мене. І знайшов мій телефон, якісь контакти, вже не пам'ятаю, і сказав мені про те, що пам'ятаєш, ти в армії з тою маленькою книжечкою, Євангелією, ти за мене молився. Я тоді щось був хворий, ти мені говорив, я ж так щось не можу так навіть згадати. І він каже, я все время як згадував ту пісню, що «Скажи Спаситель мамі, що я твой», то я хотів сказати, скажи Боже Андрієві, що я твій. Я покаявся, прийшов до Бога. Моя сім'я, там дружина, слава родина, Господу. Там багато людей прийшло до Бога. І якби, ну, якби, як сказати, звісно, багато. Я останніх не знаю, але якби з цієї родини, да. І я зрозумів, що Бог таким чином використовував мене просто служити там. Вони знали, хто я. Любу роботу я робив більше, краще, як вони робили. І мене відпускали в зібрання, міг бути на служіннях. Да. Тобто, якби, коли людей не пускали, мене пускали. Я приходив з церкви, я розказував, де я був в зібрання, я їм святкував, я святкував начальством про Бога. І це реально один із моїх таких начальників, не зовсім добрих. І життя його було, звісно, не зовсім добре. Я їх багато знав. Але він каже, ти відкрив мені очі. Слава Господу! Слухай, як же мені цікаво це все слухати. Для слави Господа, які якості треба людині, щоб стати місіонером? Ну, в першу чергу, треба мати бажання, да? Але я думаю, що треба мати любов до людей, ну, можливості, звичайно. Але якщо є бажання, будуть можливості. Тому що, давайте простий приклад. Маленька дівчинка каже до мами, я не можу поїхати на місію, я не можу проповідати Євангелія. Ну, я хотіла бути місіонеркою, але я дівчинка взагалі, ну, куди я поїду, як? Вона була маленька, мама їй каже, в нашому селі, ти знаєш цю дівчинку, там була хвора мама. І дівчинка була просто, вона така була грязна, вона така була неопрятна. І з нею всі сміялися в школі, вона вчилась дуже погано. І мама сказала тій своїй дочці, займись нею, давай будемо служити їй. Пішли в хаті прибирати, пішли служити, помагати, вдягнули в гарне платтішко, почала з нею займатися уроками, підтягнула її так, що ця дівчинка була просто красуня, витягнула її, показала, ось можна служити не з фінансів навіть, а з можливостей, які в тебе є з бажання, да? І з тих можливостей, які коло тебе є. Жіночка, яка мене здивувала, коли я чув її історію, вона була інвалід, жила на 8-му поверсі. Вона покаялася, прийшла до Бога, щиро пізнала Бога, молилася. І вона так вийде на балкон і назад заїде. І все, хто її знесе, коли там наниз десь. І вона каже, ну і давали як? 8-й поверх людям-інвалідам. Як давав? Ну от, як Бог ви себе посвятити? Ну каже, я молюся. Ні, то мало. Вона відчуває мало. Як мені служити Богові ще? І їй приходить така думка. Вона пише такі записочки і кидає з балкона. Якщо ти хочеш, щоб за тебе помолитись, чи ти хочеш, щоб Бог змінив твоє життя, я в такій квартирі можу тебе зустріти, з тобою поговорити. Мені здається, що найперший, хто прийшов, підняв бумажку. Люди ходили, хто підняв, хто ногою копнув, підуть люди. Ну він взяв.
Це був один чоловік, який, я не пам'ятаю, чи він хотів життя покінчити, чи він вже дійшов настільки важко, що йому було. Він прийшов, а там чайок, там кава, там вона з ним йому розказує про Господа, святкує. Да. В общем, результатом стало те, що в тій квартирі збиралося 30 людей. Слава і якщо Господу. Я не помиляюся, всі 30 людей прийняли водне хрещення. Люди вже туди прийшли пастири, вони вже казали, церква на 8-му поверсі, давайте її вже не руйнувати, там, скажімо. Да. Але люди приходили, служили, вступили в звіт з Господом. І скажіть, що могла ця жінка зробити? Її були оце маленька дорога на балкон і з балкона, і з Богом. Так що, ну, аби бажання було, а можливості завжди будуть. Слава Господу. Як створилася місія «Милосердний самарянин»? Як ти почув від Господа, що ти повинен бути в цій праці? Найперше, я думаю, що я вже, як я розказав про тата, як я бачив його служіння, я вернувся з армії, я почав працювати в місії. Спочатку Вифлеєм, де татко мій підтримував його, потім Світанкова Зоря, Рівенщина. Угу. І я вже працював з татом на Хмельницькій області, в відкритті церкви. Їздив вже якісь десь, теж, як я сказав, вже до армії їздив, теж якісь поїздки, де вже ми участвували, служили. Да. Но коли ми приїхали в Америку сюди, я приїхав, тут вже моя сестра була, родина їхня по чоловікові. Коли приїхав сюди, я розумів, що я ще нічого не знаю, але щось треба робити. І ми просто виходили, роздавали брошурки, десь людям роздавав якісь брошурки, отак угу. Пробував. Потім знали, де є тут дома інвалідів. Ми і тут ви їх знайшли. Знайшли, да. Зокрема, Геннадій, напевно, ти пам'ятаєш, тоді ти був в Лос-Анджелес, в церкві. Так. Ми приїжджали туди, там було дуже людно, там було багато молоді, і там ми знайшли теж якийсь дом інвалідів. От не пам'ятаю, які території, але ми і там десь були. Бо я пам'ятаю, ще пам'ятаю таку, коли ми святкували, розказували, мені здається, це якраз десь там було, і якась бабуся слухає, а я так гарно розказую, а вона каже так, надо ж так придумати. Це була фраза. Да. Ми почали їм служити. Не всі вірили, да. Але цікаво. Тут мене ще, якби, теж вже потім пізніше я співав, ми невелику групу зробили, і мене побачив вже зараз цей єпіскоп Валерій Байко. Запросив мене в місію Глухофа працювати. Я з ним працював десь біля 6-7 років. Був тоді замдиректора місії, працював з ним. І потім я зрозумів, що наше служіння, воно шириться. І щоб не було такого, як, знаєте, підставити, там, киданути, там, як це десь, можливо, буває. Я хотів відкрити місію, я хотів вже сам працювати. Я прийшов до нього, кажу, брате, може він нас слухає? Благослови. Брате, дивися, от не дай Бог, я завтра помру. Ну, не дай Бог, от так станеться. І ви стоїте на моїх похоронах. І свідкуєте, як то вам добре було зі мною. Ну, в кінці ж я щось, якийсь фокус вже зробив. І вам буде потім так якось сказати за мене. Давайте тако, я піду так, як ви мене благословите. Я би просто хотів. Пам'ятаю, як зробили служіння розділення. Коли пастор Валерій зібрали служителів, він сказав, що в нашій місії місія виросла. Коли син жениться, то і тоска, і радість. Отак мені. Але він благословив мене, багато ще допомагав мені, як це працювати, показував mm-hmm. спочатку все. І ми з ним дуже в гарних зараз відношеннях, так і далі, але працюємо вже давно в різних сферах. І так почалось якось моє служіння спочатку з Мексики, потім в Латинській Америці, потім почав вчити іспанську мову і так працювати. Ну, звичайно, звісно, в Україні ми працювали і в інтернатах, в сиріцьких домах, і в різних можливостях. Ти знаєш, я дуже під впливом те, що я почув, що один або два рази на місяць ваші місіонери із церкви, вони їздять на місію в такі країни, як ти особисто проповідував, в країні Беліз, Гватемала, Сальвадор, Панама, Коста-Ріка, Нікарагуа, Домінікана, Колумбія, Куба, а також багато сотень раз в Мексиці. Чому ви вибрали Південну Америку? Тому що близько, тому що є можливість. Чого? Ну, я думаю, що в цьому було покликання. І то, як би сказати, ми не всі місіонери були там. Десь я був з якоюсь групою. Ти особисто був у всіх цих країн. В Мексиці я пам'ятаю, що років 6 приблизно назад, може вже більше, ми зупинили що, да. Тобто мої діти, коли їхали зі мною, да, десь там вони підраховували, то вони казали, що вони були там 100 разів чи стільки, а я був 200 разів. А скільки там ще далі вже після цього, я вже не знаю. 6 років, да. Ви вже не рахуєте, але скільки разів. Ми там вже не рахуємо. Але суть в тому, що ми їздили в Мексику, бо це було близько.
Uh-huh. Це було, ми знали, що є біда в людей, і тут можна рядом поїхати. І ми починали просто розвивати служіння. Потім вже дивися, скільки там вже десь когось їздять, да, може не знають туди на початок. Ми взяли, організували при місії школу. Uh-huh. Хто хоче так легко схватити іспанське хоча б на початки, запросили людину, яку ми їй оплачували, вона проводила з нами uh-huh. уроки. Да. Там ми мали офіс місії, там ми ліпили пельмені, щоб нам було якісь фінанси. Потім ми купили автобуса на, кажеться, 15 місць, ми купили трака, і ми вже працювали, ще не було церкви, але ми молодь збирали і працювали просто для, служили людям, гуманітарку возили, допомагали, велосипеди дітям, ми бачили в цьому благословіння Боже, і ми так росли. І з Мексики в нас цікаво почався перехід на Латинську Америку. Кстати, ну я чув історію, що хтось, який за вас постився 20 днів, можеш згадати коротенько? Ну, спочатку так було. Коли я був в Мексиці і провіряв масло в автобусі, ага. Олію. І хтось кличе мене по-російськи. Я був здивований, як він знає, і він правда розмовляв російською мовою. І я з ним зацікавився. Мені розказав, що він з Гватемали, з джунглів. Угу. І він так почав мене обіждати, спочатку розказувати, як там страшно, угу. і дуже, як там треба приїхати. Оце два, що він розказав. І нас тягнуло і природа. В принципі, подивитися, нас тягнуло те, що, чого він це запросив. Я дуже, дуже якби, коротко в тому, що це був чоловік не зовсім хороший в минулому. Людина, яка... Ну, сам він мексиканець таким, чи росіян? Сам він ватемалець. Якраз він в джунглях. Але він вже переїхав сюди, в Америку, і вже з процесом служив, перекладав людям в Мексику, їздив, допомагав нашим групам. Да. І коли я його зустрів, і він почав говорити нам про Гватемалу, це відбулося те, що ми поїхали з ним. Але так відбулося, що перед тим, якщо я більш події пам'ятаю, його люди вже похоронили, родина. Бо він кудись уйшов, і ніхто не знає, де. Uh-huh. І він пішов, рік він йшов до Америки, нікому не казав, підробляв з якимись групами, і так він добрався uh-huh. сюди. Через довгі роки я отримав грін-карту тут, вивчив російсько-українську мову також. І він тут, ну, можливо, там десь він при різних зустрічах з хорошими і нехорошими людьми зустрічався, ну, по крайній мірі, вивчив. Да. Потім попав в церкву, Бог змінив життя. І ось він нам розказав. Його, по-моєму, це буде дядько, пастир, мав невеличку групу людей. З нього сміялися люди, які оточуючи його, і казали, ну де ваш храм, ну де? І ми приїхали, зразу купили землю. В той момент там щось було $700 чи 600. Ми купили землю і почали будівництво. От там ми почали рости, строїти, будувати. Ми бачили благословіння Боже. Воно зараз все не розкажу, це був тяжкий процес. Возити воду, де там ночувати, де ти такого очі не можеш закрити, бо очі не можеш відкрити краще. Бо якщо відкриєш, ти бачиш, які в хаті, які оси тут, там десь ще скорпіони, там півень летить. Зранку буде тебе і дуже з позаранків співає, там кури, там все, отак ти спиш в хаті пастиря. Ну, якщо спиш. Якщо заснеш. Якщо дощ йде, то він так через всю хату йде, через ту глину. В общем, ситуація така. Ми почали будувати. І Бог мені поклав на серце одного разу Нікарагуа. От країна Нікарагуа. Просто прийшло Нікарагуа, буде там служити. Я нікого не знаю. Я почав шукати якісь контакти десь когось там. Ну, немає, ну от немає якогось такого. Mm-hmm. Ніби то телефон є, але немає якогось щось не виходить, нічого не виходить. І одного разу ми були в Гватемалі. І приїжджає до нас пастир з Нікарагви. 20 днів він був в пості для того, щоб нас зустріти. Людина, яка постила для того, щоб з нами зустрітися. І їхав 20 чимось годин, щоб нас побачити. І коли він побачив нас, ну це була людина великої бідності. Правда, в них вже пізніше, що я знав, то просто мене дивувало. Ну він так, він був така людина, завжди посміхався, ну просто позитивний. Такий позитивний кадр просто. Такий чоловік, 50 років, але він був дуже вигляді вже таким, як старший, стара людина. Старший, да. Жінка так само його в такому ж віці. Дуже. До речі, вони померли дуже скоро обоє. Там вони захворіли, трошки за 50 померли, люди часто помирають. Часто, дуже багато. Да. І він просто, вони, цей був період, да, коли він мені розказує, коли він так каже, протягни твою руку, я протягнув. Так говорить Господь, я наповню цю руку.
і ти будеш служити народу, ну, Латинської Америки, ти будеш служити, якби от. І я тоді так відчув присутність Божу і поняв, це ця людина. Ну, коли я, і я питаю, а у вас, і в мене такі, ну, зразу там, а у вас там є можливості там дом построїти? Ми, да, а у вас, ми можемо там зробити, наприклад, якийсь, може, для дітей там построїти якийсь дом, щось. Так, в мене є земля, місце, можемо строїти будинок. Я так думаю, ну як, можна перший етаж, там церква, там діти збираються. Я собі розмалював, як то можна зробити в бідній країні. Коли ми приїхали туди, то щоб, Геннадій, ти зрозумів, я вернувся в Сакраменто, я виїжджав в парк, в мене є такий парк, де я люблю молитися. І я плакав. Казав, Боже, куди ти привів? Людина, яка не має ні документів на ту землю, це не та земля, це Косогор, кусок такого місця, як от наша студія, отут. Це такий кусочок, на якому, по-перше, будувати дитячий будинок там не можна, там свої закони. До молитви, ну, можна було будувати. Сусідка кричить, бо стіну треба було мур здоровий поставити, бо і земля сипеться, там в нього не бумаг, в нього нічого. І я, Боже, куди ми приїхали? До кого ми приїхали? Куди ти нас привів? І я, коли ми будували, допомагали, внизу чую, кричить якийсь чоловік. Здравствуйте, який час? Наш брат Микола каже, останній. І це був один із людей, який не знав мови, декілька слів знав, але потім він став, це був сильний людина, що я кажу, був, він недавно відійшов в вічність. Він у нас був років 7 координатор місії. Це людина, яка почала служити. Він знав багато зв'язків з людьми, різні виходи, входи. Це брат Карлос, який один із пастирів, єпіскопів. Ми з ним розвинули велике служіння. Ми будували пекарню одну, другу, ми будували дома молитви, ми купили землю в Нікарагві, там будували люди маленькі хатинки, де можна було жити. Ми купили корови там, там у нас, ну, цілий такий маленький куточок, де служила і служить місія. Там проходять школи місіонерські. Це він був таким, скажімо. На початку. І коли він помер, ось Луїс помер, дружина його померла, да. Ми розуміли, що це були відкриті двері в Нікарагу. Далі провели ми з цим Карлосом. Зараз і він відійшов вічність, але служіння далі проходить, росте. Щиро дякую. Скажи, будь ласка, наскільки допомагає в служінні те, от, що ви робите, відкриваєте пекарню, це в одному місті. Ви дивитесь потреби, які є на цьому місті, і стараєтесь їх заповнити? Ну, люди так кажуть, і це правильно кажуть, що я це зрозумів. Скільки грошей не давай, буде мало. Людям потрібно дати вудочку. Щоб не ловили рибу. І я зрозумів. Ми, коли зустрічалися з людьми, ми запросили на перші такі рози десь до 100 пасторів з різних околиць, з різних країн. Ми зробили таку конференцію, молитвену зустріч там. І до мене люди приходили, о, ми ж з Америки, я отакий, в мене проєкт, цілі там відпечатували, в мене такий проєкт, в мене такий, на 80 тисяч, настільки. Але залишилися тільки люди бідні, які були готові служити. Переважно, це були люди, які не мали багато, але які хотіли служити. І з цими людьми ми почали працювати. І ми почали їх вчити, що таке, от на тобі вудку, да, іди лови рибу. Бо скільки тобі риби не давай, буде мало. Скільки доларів не давай, буде мало. І ми бачили, як можна працювати. Пастир вже старший, їздить на велосипеді, приварив таку колясочку спереді і возить камеру морозильну. Вони роблять в сім'ї морозиво і продають. $1000 стоїть новий мотоцикл. Ми купили мотоцикл. Я пам'ятаю, ще я сидів там, як я текстував своїм хлопцям, друзям. Хлопці, давайте по $100 скинемося. Купимо мотоцикла. Реально людям приємно, коли вони скинулися, ми побачили, є мотоцикл. Ми приварили таку колясочку, і пастир почав довгі роки служити ось цим, він собі підтримувати сім'ю свою, тому що скільки велосипедом закрутиш, а скільки ти об'їдеш мотоциклом, да. І це була вудочка. Зараз, наприклад, період, коли ми зараз служимо, Гватемала. Побудували ми два дома молитви. Побудували пастирям, де вони мають жити, там купили хату, побудували хату. Тепер від тих домів молитви відкрили дочірні церкви. В таких глухих джунглях відкрив зять пастиря, відкриває церкву. Тобто ми відкрили від нашої місії, да, збирає людей. Бог побудив одного чоловіка, він почав щомісячно там вислати якусь суму, щоб кормити дітей. Ну, кормлять дітей, діти приходять. І тут вдруг приходить ідея, якусь Бог дає. А в принципі, чого не помогти людям, маленьким дітям, лікувати зуби? Я пам'ятаю, коли я стояв в Гватемалі, коли підходили дітки, відкривають рот. Мене тут болить. А скільки зубчик стоїть залікувати? Матерів питаємо. $20. Ми почали збирати гроші і відправляли. Наприклад, віддали суму определену. Лікарі відлікували тих діточок, да? Мамів лікуємо. Да? Вже ті діти приходять в церкву, хтось з них вже приходив, приходять матеря так само. І це наша
Це приманка, це навіть не вудочка, це приманка. Може так звучить, але це реально, ми ж не приманюємо до себе, я взагалі тут живу. Ми хочемо показати людям, що через милосердя до вас прийшов Христос. Він вам лікує зуби, то не ми, він вам це робить. І ви подивіться, хто він взагалі є. І через оту можливість люди починають приходити в церкву. Ми далі продовжуємо. Ну, що я розумію, там заповнена церква. Ну, вона, там ще нема церкви, люди приходять на двір. І на дворі заповнено. Ми зараз тільки будуємо, фундамент заливаємо, ми хочемо в цьому році будувати церкву. Да. І реально, ну, скажімо, це бачимо, як Бог робить через це. В другій території тільки під навіс. І то люди починають збиратися. І ми зараз дивимося, що вже молодь дивиться, мені 20 доларів, що стоїть пожертвувати? Вони тут живуть. Це багато? Я вже можу 200 пожертвувати. Я тобі можу дати 200, я тобі можу дати. І коли я їм можу прислати відео і фотку, як за його гроші лікують, і це є така, як би сказати, метод прийти. Другим людям ми могли хати поремонтувати. Хати в них з такої, жесті, бамбука, а більше жесті, железо. І криші протикають. І вони реально, там люди є, то не то, що люди не хочуть працювати. Я бачив тих, хто не хочуть. А це люди працюють дуже важко. Ну вони бідні. Вони, буває, получають, можливо, в зимній сезон, там, коли немає роботи, да, вони получають 20 доларів в місяць. І 20 доларів зуб залікувати. Вони не можуть це зробити, да. Вони не можуть навіть розписатися. Ми їх вінчали, ми їм давали 100 доларів, щоб вони розписалися. Бо вони приходять, ми хочемо законити наш брак. Ну, у нас нема 100 доларів. І реально, ми понімали, що 100 доларів дати це. І ці люди потім, вони служать Богу, вони приходять до Бога. Бог їх ісцеляє, Бог робить в них свою працю. Вони поняли, що не тільки зуб. А Бог може побезпокоїти за моє серце, за мою душу. Да. Це метод. Ми поміняли пару шиферин. І ті люди дякують Богові. Хто ж це такі? Що це за люди є? Це не ми, це пастир іде з нами, це церква, яка там існує. А потім дивимося, наприклад, що? Ми купили пастирю, наприклад, машинку, де вони можуть, там вона стоїть 2000 доларів, але вони роблять оці блінчики, тортіяс, да. Кукурузу зразу мелить, і вони вже мають таку можливість комусь безплатно, а комусь продати, послужити людям. Да. І різні такі методи. Ми побудували пекарні. За пекарні розкажи. Да, пекарні — це взагалі благословення. Коли це служить просто людям, які люди можуть мати булочки пекти, роздавати безплатно. Десь в якійсь мірі продавати їх для того, щоб підтримати служіння. Да. Ми робили колонку, воду. Або ну, колонку скважини, ви робили в Мексиці чи в Африці? Ми робили в Гватемалі, ми проводили воду. Там є другі методи, як провести воду. В горах купляєш приміт і проводиш воду, да. Десь, наприклад, в Панамі ми свірлили скважини, робили. В Африці свірлили. В Африці свірлили скважину, да. Ну, такі різні методи, де людей зараз, от буквально, коли в Україні війна повномасштабна, ми робили буржуйки. Просто заказували, робили буржуйки там на місці, там в Україні, да? І людям на них писало «Милосердний самарянин». І вони привозили людям, люди були задоволені, грілися. Ми робили, закупаємо дрова людям, щоб люди мали дрова на зиму, щоб мали чим. Тобто такі самі основні, такі нужди, через які люди можуть дякувати Богу. І в цьому, в Херсонській області ми зробили колонку. Нам ця скважина, то не колонка, скважина, вона обійшлась десь 10 тисяч доларів. Так, і це було більше 100, десь до 100 фіт, до 100 метрів. Да. Але це було все не так просто. Це були дні, коли були прильоти, коли неможливо було робити. Але під тим всім компанії робили, компанія працювала. Люди, ми там на таке висить біля дерева, дякую тобі, Господи, за цю воду. Да. Там ми блеємо милосердний самарянин. І люди понімали, що це все подякуй, коли ти прийшов, там подякуй Богу за воду. Там, по-моєму, така фраза навіть. І якби люди розуміли, що все це служить для того, щоб людям допомогти. Щоб не просто там десь привезти пару каністрів дати, скважина, в неї вложити, люди п'ють. І коли зірвали Каховську ГЕС, багато затопило, але нашу скважину не затопило. Люди туди, в ту територію приїжджали, брали воду. Нам було боляче слухати про те, що за 100 кілометрів возять людям воду. І ми тоді понімали, що нам треба це зробити. Ми навіть купляли, ми працюємо з Федором Герасимовим в Одесі, в тій території, ми купляли контейнери. І з контейнерів переробляли доми, де люди живуть. І так заходиш, там милосердний самарянин при вході. Да. І це просто приємно бачити, що люди знають про це, знають про Бога. І тому кожен раз ти дивишся, як послужити людям, і ті люди дивляться, як послужити іншим. Дякую за такі свідоцтва. Я чув, що пекарня дуже вам допомагала під час пандемії, тому що людям не сильно дозволяли передвигатися, а пекарня пекла, пастиря брали цей хліб, носили по хатам і проповідували всім. Майже це цікаво. Придністров'я, що ви зробили в Придністров'ї? Придністров'я... Хочеш за пекарню?
Ну, дивись, відносно пекарні, да? Є моменти, коли ми, в нас в християн нема пандемія, війна, ну воно все є на землі, але в нас є період, як я казав, забажання. Боже, сьогодні пандемія, як я можу проповідати? І відповідь – ніяк. Люди кажуть, ніяк. Тобі не дозволяють. Почекай, а як ми можемо в Нікарагві? Питання, а хліб? Бо ж Бог проводить нас думки. А ми ж можемо, у нас пекарні є, а хліб можна давати людям? Можна. А ходити по вулиці роздавати? Можна. Так якщо можна, 10 церков наших, які працювали на той час, приходили пастиря, вночі пекли хліб, ну якби там в пекарні, вони під ранок приходили своєю бригадою, і йшли, наприклад, 150 домів в території. Обслуговували, там брали, не знаю, по комплекти батонів. І от вони обходили ті території, і вони заносили хліби в їхні сім'ї. І коли ми приходили в сім'ю, ну це ж 150 домів має один пастир бити, а на другий день другий пастир 150. І так не просто ці доми, люди на вулиці, хтось десь так вийшов, чи там десь обично людей мало було, але тим людям вони проходили. Коли вони проходили ось ті дома і зустрічали людей, молились за зцілення, молилися за людей, і ми так ми прорахували, що приблизно біля 5000 людей за 10 днів змогли отримати, отримати батони і розказати їм про Бога. І помолились за них. Де так зібрати людей, як не в час пандемії? В Придністров'ї ми також почали служіння з пастором Сергієм, який там, це один з моїх хороших друзів. І в нас там зараз є невеличка компанія таксі. Ми відправили звідси один Prius, три з Германії. Це така хороша вудочка, вони працюють самі на себе. До речі, коли ми взяли в компанію людей, які були працювали, це люди, які знають місцевість, люди не можна сказати не віруючі, але, скажімо, які далеко, можливо, були так від Бога, від правди Божої. Один з них зараз є, це перший нас, один з перших наших таксістів, який вони не просто їздили таксі, а їх треба було в неділю, хлопці, вам оплачено, ну ви повинні туди завести на евангелізацію, туди на зібрання, там треба в те село поїхати. Бог його торкнувся, він дуже щиро покаявся і став один із сильних місіонерів за цих пару років, поки таксі. Бог сильно благословив його. Да. Ми змогли відкрити спільно вже десь 5-6 церков на селах, на тих територіях, да, де працюють. Тож так само. Приїхали, робили там кліточки, робили інкубатор, щоб цыплятка були, щоб вудочки, щоб на ті села, де люди хтось покаявся, якась сім'я прийшла до Бога, ми змогли їм дати курочок уже з кліточкою, де вони можуть, бо там лисиць багато, ні, чи вовків, чи лисиць, вони вовків, які просто в тих диких територіях, то клітки спеціальні зроблені, де кури можуть нестися. І ось через це вони, ще там зерна на перший там місяць чи два. І люди собі, щоб вони були хазяїни, щоб курей, вони мали зерно, курей, клітку, зерно, все. Все разом. Все. І люди, от вам це для того, щоб ви могли служити. Як же цікаво. А корови ми купляли так само людям. Ну от бачимо, що ця сім'я бідна. А якщо в нього є корова, у них все, і вони такі задоволені. Адже мені фотографії висилають, там висилають, де хтось покаявся, і телятко родилось разом з тим. Наша радість. Скажи, будь ласка, от за ці країни, які я перелікував Латинської Америки, де тяжче, а де легше проповідувати? Я не буду казати причини, але, наприклад, найтяжче зараз в наших умовах – це, як сказати, можливо, кругом проповідати, да, можливо, кругом. Ну, в нашій ситуації нам найтяжче в Нікарагві. Хоча хтось другий скаже, що мені найлегше в Нікарагві. Тому що ми офіційно зареєстрували місію, і ми бачимо, по крайній мірі, я за себе розказую. Тому що я знаю, що є пастор Вадим, який дуже гарно проповідує в Нікарагві. Бог його сильно використовує, да, у тих територіях. Да. І ми чуємо про нього, і чуємо про їхні івенти, де вони ці роблять служіння. Ви десь пересікались, да. Ні? Ми не пересікалися, напевне, тому що ми більше в таких, він більше масштабні організації, де вони мають свій ефект. Тому що, коли приїжджають пастирі, привозять людей, їх би багато, да. Люди каються, потім йдуть в місці церкви, тобто вони працюють на ту сферу служіння. Я думаю, що для цього зараз немає проблем. Но коли в мене, коли я виїжджаю туди, і ми мали різні зустрічі з різними людьми, і ми працюємо внутрі, де в нас зареєстрована офіційна місія, да. Скажімо, я мав навіть такі проблемки, коли я вилітавши звідси, мені в аеропорту кажуть, подивились фамілію, тебе Нікарагуа не пускає. Мені найтрудніше було проїхати декілька останніх разів. Я навіть літав в Сальвадор і там проїжджав через автобусом. Авто заїжджав, так? Да, з тої сторони багато перевірок. Навіть зараз я питаю, чи я зможу бути в Нікарагві.
Вони кажуть, ну, ми не можемо дати якби гарантії. Я питаю місцевих, які так само я знаю, як це зробити, дати запрос, чи мені дадуть, чи дозвіл дадуть. Да. Тобто, якби, ну так, причини не говорю, але якби не завжди це просто. Да. А відносно проповіді, що в Нікарагві, що в тих країнах, немає заборони якби, проповіді Євангелія. Тобто, якби ми можемо це відкрито робити. Да. Ми так само робили в організації, де запрошували багато людей і так. Як ти дивишся на те, що багато церквів, вони привозять туди одежу, і ну, Мексику, яка біля Америки, вони привозять там одежу, їжу, і, ну, наприклад, такий приклад, привезли спальні мішки, і приїхали десь через півроку, а де спальні мішки? А нам все одно, ми вже їх продали, нам нова група, нова церква ще привезе. Тобто це просто роздають рибу, а не водочку, як ти скажеш? Чи треба така місія? Як сказати, я їх трошки розумію. Наприклад, коли в тебе є спальний мішок, і в тебе зараз нема що їсти, і ну реально, да, і ти можеш його продати зараз, бо хтось тебе є, хто купить. А тобі він той спальний мішок, він до нього не привик, йому все одно. І ми стільки матрасів возили, ми приїжджаємо, їх немає. І я подумав, на що ми їх возили? Де вони ті матраси? І то через якийсь маленький період. Це я за Мексику говорю, я не за другу. Я розумію. Да. Але коли ми почали говорити, я почав говорити з людьми реально. Я зустрів пастора, якому допомагає в Мексиці. Слухай, а ти не хочеш, щоб ми тобі таксі-компанію зробили? Машину тобі дамо, да. Ну тобі треба допрацювати. Скільки стоїть відкрити? Як? Я почав питати, як це відкрити компанію, як зробити те і те, і те. Я кажу, дивися, твій синочок має, скажімо, можливості бути в Америці. Він має можливості, він сам сітізен. Ну вони маленьким переїхав туди. Давай, приїжджай до мене, живи в мене рік. Іди в коледж, тобі відплатити за коледж, бери спеціальність, ти приїдеш спеціальність, наприклад, ремонтувати машини, хороша спеціальність. За рік ти в мене живеш безкоштовно, ти можеш не один місяць поїхати татові їсти, завести сім'ї, звідси ти можеш взяти. Ти живеш в мене, ти будеш в мене, ти будеш працювати парт-тайм, твої гроші я зберігаю тобі, нікуди не беремо їх. За рік ти заробиш ту суму, яку потрібно купити на машину і на, або на компанію, яку потрібно даже, ну, щоб заплатити це все. Ну, там є нюанси. Вони подумали, ні, ми це не можемо. Ми не захотіли це. Це ж треба рік пожити. Ну, безплатно ж. Це треба повчитись. Ну, ми не хочемо так. Не хочете так, живіть тоді отак. Я побачив, що деякі моменти, да. Я навіть так робив. Я знаю, що ця людина служить, ну, йому дай гроші, він завтра проїсть. Я тобі привезу трансмісію. Я куплю тут на машину, я тобі привезу. Я тобі знайду механіка, знайди зараз, і я тобі привезу запчасті, які потрібні, да, запчастини. Резину тобі привезу на автобус. Ну я тобі зараз дам, щоб поміняли. Вони не стримані люди багато є. Вони просто не. Це я говорю про Мексику, тому що тут такі умови. І чим більше людям тащать, тим більше вони його не його цінять. Не цінять. Да. Але коли, наприклад, якусь, наприклад, щось таке вложити, маленьке. Там той самий мотоцикл купили пастирю, да, бо він служить, да. І він розуміє, що йому треба заправляти, йому треба якийсь, ну, я не знаю, наприклад, я рахую, що треба бути мудрим у відношенні того, що давати. Бо ми колись корову купили в дитячий притулок в Мексиці, і так той дядько шкодував, що її продавав, бо знав куди. І я приїхав, вона худа стоїть, її не пасуть, а то стільки дітей, вони могли пасти її. Я питаю хлопчика, кажу, слухай, коровка молоко дає? А він побіг до корови, таку взяв, подоїв отак жменьку, приніс мені. Бач, каже, дає. Ой, кажу, бачу. Отак вони, навірно, жменьки і збирають і п'ють. Я скажу, ну треба, ну в тих речах просто треба мудро дивитися. Наприклад, я рахую так: в всіх територіях, де ми працюємо, я працюю з місцевими пастирями. Чи це Придністров'я, чи це в Різ. І тоді ті люди, які живуть на місці, і я їх питаю: скажіть, це треба? Вони кажуть, ні, Андрій, це не треба. А це треба, це було б сильніше треба. Ось якби оце нам зробити, ось це ми можемо зробити. Якщо сьогодні таксі, які ми купили, і вони сьогодні служать місією підтримкою, то це є реальність. Ну вони не просять, дай на запчастини, дай на те. В Мексиці багато такого є, коли ти купиш машину, цю машину заїздять, і вона стоїть під забором. І буде стояти довго-довго. І людина ходить собі пішком, там, якось ще виходить з положення. Я так думаю, так, це його стиль життя такий, нащо йому ця машина, коли він без неї може жити. Тому, якби, треба дивитися, ну цікаво, мудро, да, жити, скажімо, в тому, на кому ти допомагаєш. Наприклад, коли я знаю пастора Альберта, і він працює з нами також, з Алексом Рихлюком, з їхньою
місію. А коли ми бачимо реально його служіння, да, який посвятив себе, який годує людей, емігрантів з різних країн, у нього від 300 до 500 буває людей. І ми приїжджаємо туди, а він з ними працює постійно, він їх годує, він їх як настроїв, як кліток такого, хто де спить, бо люди чекають переходу в Америку, їм лояра працюють над ними. Ну це перехідний такий, хто куди, ну там. І там люди дуже збіджені долі людей, які там. Це люди працюють, робочі, це бізнесмени деякі, яких сталося так, що вони змушені були. Да. Працюючи з такими людьми, він просто працює. Ми там не одне хрещення звершили. Я знаю, що цим людям допомагати. Я знаю пастора, який працює з інвалідами, який збирає з вулиць, до нього звозять. Ми працюємо. От з тими людьми ми вкладаємо, з тими допомагаємо. Якісь, ну, скажімо, ми бачимо. Тобто ви розбираєтесь, де жертвувати, куди посилати? Ну, так, можливо, так. Як іспанська мова тобі допомагає в служінні? Іспанська мова дуже добре допомагає, тому що вона допомагає, ну, з людиною можна поговорити. Потім вона допомагає фінансово, тому що кожна моя поїздка, коли ми багато будівлі построїли в Латинській Америці. І кожен раз, коли ти приїжджаєш і береш свого перекладача, це так тяжко, тому що ти тако дивишся, хочеш сказати, а ти не можеш сказати. Ти мусиш, іди сюди, перекладай. Потім йому купити білет, йому треба готель, йому треба все це, десь $1000 обходиться перекладач на одну поїздку, якщо їх 10-10 тисяч. То я одного разу їхав, слухав іспанське прославлення. І так мене наповнив Бог, я прийшов додому, я став на коліна, кажу, Боже, дивися, дай мені іспанську вивчити. Я не кажу, що я не буду вчити. Я буду вчити, просто поможи. І цей рік на мене щось таке знайшло просто. Це жінка, і хто були вдома, бачили, я сидів з тою іспанською, кого я не просив, шукав, читав, бігав в джимі, займався спортом, і кажуть, щось він там бігає, сам до себе говорить. Там, щось. А я собі став і читав. Я не кажу, що я досконало знаю, але для мене це... Моя дочка вивчила також іспанський. Ну, вона брала його... В каледжі, так? Да, вона брала класи, так. Да. А для мене це було, як кажуть, самоучка, да, але дуже добре, тому що я можу прийти, коли людина приходить, їй тяжко, можу побесідувати. Я можу сказати призивну коротеньку проповідь, там, якщо щось мені глибше, мені треба більше перекладача на якісь такі теми, щось. Але так, ти прийшов в лікарню, відвідав людей, ти прийшов всі стройки, які будівництва, якими були, да, всі цією роботою я займався. Да, і... Дякую тобі. Наступне тяжке питання. Як ти просиш у Бога, щоб дав тобі фінанси? Так багато проєктів, так багато хочеться спіти, зробити, тим паче, що багато країн, де ви трудитесь. Розкажи, якщо можна, такий секрет. Як ти просиш? Я думаю, що правильно взагалі це як... молюся. Отак і молюсь. Боже, ти знаєш, як. Ти знаєш, нас, що необхідне. Ну як, якщо я сьогодні тут, да, і я знаю, що сьогодні діти є в Гватемалі, які зуби болять. Я помню, той відкритий ротик дай. Як ти будеш відноситись? Ходити в ефірі, всіх просити, пожертвуйте. Ну, слава Богу, якщо пожертвують. А якось як зробити самим? Ми почали робити плов, картошку тушити, шашлик робити. Кожну п'ятницю, так? По середах шашлик, картошка, п'ятницю плов, так. І почали людей просто просити людей. Дивіться, ми працюємо своїми руками. Ми не хочемо вас просити, ми працюємо. Сестри, я сьогодні тут, сестри пельмені там ліплять на кухні. Хтось вареники робить. Давайте, поможіть нам просто, ми вам поможемо. Ми не хочемо навіть так. Ви можете просто, якусь пачечку ви купили, і разом з тим це дитині зуби полікувати. Один зуб стоїть. І люди почали розуміти, що, як не дати? Молодь почала говорити, а чого ми не можемо пожертвувати? А чого не можемо класти? Почали шукати мене, де ви, хто ти, як помогти. І я можу людям сказати, пожалуйста, от вам навіть... Телефон пастиря, от там координати, перейшіть самі, допоможіть самі. Це люди можуть зробити. Наприклад, ми робимо самі. Спочатку ми стали бути взірцем. Я своїми руками приходжу, Боже, кажу, ось це мої жертвенники, моїх два казанки там, чи казаночок. Я роблю. Потім хтось, ми пишемо на групи, додаємо людей, може комусь я надоїв вже з тим пловом, але комусь треба, хтось якийсь день народження, весіля, ще десь щось, хтось просить, зготує. І це донейшн, з якого ми можемо підтримувати. А взагалі люди почали цікавитись, які у вас проекти є, що ви робите. Да. Деякі люди просто вкладали, ми хочемо тут домолити, построїти. Скільки буде стоїти? Ну, 10 тисяч він обійдеться. Можна ми це зробимо з нашою там сім'єю чи родиною? Тож люди, там, бачучи вашу роботу, бачучи плоди вашої роботи, вони вже самі пропонують вам. Хтось авто пожертвував, так, ти казав? Так, да, у нас не багато людей, хтось жертвували, люди свій транспорт, наприклад, да. Ви можете продати, і ті гроші хай будуть для ось цього дому, цього служіння. Ми переправляли транспорт і в Україну. Зараз наш автобус, один, який недавно ми відправили в Одеській області, так приємно написано «Капелан», і він ночі з
першої, здається, години до третьої 120 приблизно людей обслуговує воєнних, кормить, кава гаряча, ззаду кухню везуть, проповідують тим Євангелія. Тому можливості, як кажуть, багато є. Фінансів не можна сказати, що їх не вистачає, їх ніколи немає, щоб так було багато. Але разом з тим завжди якось так Бог дає. Ми молимося просто: Господи, ти знаєш, ну от як? Ти знаєш, Господь. Ми самі жертвуємо. Ви просите у Бога, Бог знаходить вам людей. Дуже дякую. У нас час спішить, у нас 7 хвилин. Але я ж дуже хочу запитати наступне питання. А у вас, дякуючи Богу, церква Милосердний Самарянин, десь біля 200 людей. Вся твоя сім'я, всі твої діти в служінні. Я настільки це в захопленні, тому, якщо можна, у нас там небагато хвилин, хвилинки за 4, розкажи за кожну твою дитину, в яких вони в служіннях, де ти їх бачиш в майбутньому. Будь ласка. Віталік, мій старший син, він молодіжний пастир. Скільки йому років? Я бачу, ну, скоро буде 30. Ага, ну, гарний вік. 29, так. Да. Він служить ось в цьому служінні, да, дружина підтримує його. І ну, він віддано служить. Хоча він працює фултайм на роботі, він закінчив університет, працює інженером, але він відданий для церкви, для служіння. І я бачу його в цьому служінні. Це пасторське служіння, служіння церкви, це його служіння. Віта – це місіонерка. Віта – це вона така, як я. Вона хлібнула стільки, ну, я б сказав, горечі, да, гірких таких ягід на місії, коли вона тонула в океані, коли вона її вкусив кліщ. І через 4 чи 5 років в неї розвивалася хвороба Лайма, коли ми постили, молилися. А я думаю, що якби колись вона мала можливість прийти, вона б з радістю прийшла, б розказала, да, як Бог її проводив через ці. Вона і Ромчик, той зять мій, вони посвячені місійному служінню. Вони працюють зі мною в місії, на будь-яких поїздках, фултайм повністю. Вони працюють. Вона іспанську знає. Вона знає іспанську. Це їхнє служіння. Саша менший, якому буде 17, він займається лайфстрім. Тобто його... Медіаслужіння. Медіаслужіння, да, в церкві. Це також грає на, в прославленні. Джейсон? Джейсон грає в прославленні на барабанах. Музикант. Музикант, да, посвячений тому служінню. Йому чим барабани сильніше грають, тим лучше. Тим гарніше. Ми так не дозволяємо, аж так сильно. Да, ну да, посвячений тому служінню. Також в молоді допомагає Віталіку. Да. Вони всі проповідують. І якби це мене радує, тому що коли всі дивляться на пастиря, де його діти, і мені приємно, я кажу тільки слава Богу, просто слава Богу. Це мої, ну, це наші з дружиною молитви, які десь ніхто не бачить. Це наші закриті кімнати, коли ти уходиш і просто ти з Богом говориш те, що ти хочеш. Це було моє наступне питання, як виховати дітей, щоб не залишились в церкві, але ти вже відповідаєш. Ну, а друге, ще, це молитви. Ще такий приклад. З 5-6 років вони зі мною на місії. Вони зі мною хлібнули самої жари сильної і самих холодів в Воркуті. Вже в 17 чи 16 вони вже зі мною були в Воркуті. Вони знають, що це таке. А от Віта, Віталік, вони бачили служіння, де ми молилися, де Бог звільняє, де різні. Вони проходили, вони по тих свалках Мексики ганяли там, коли мені казали, куди ти. Коли мене моя мамочка просила, ну, тільки не в Воркуту. Мама в мене руска, вона знає холоди, ну, може, діток не бери туди. А я кажу, мам, ти пам'ятаєш, коли я був маленький, я йшов з татом за руку, з вами йшов в церкву, і коли ми доходили до молитви, тата ж ненавиділи, щоб він йшов з партії, поступив, десь казали там християнство, нас називали штунди. І пам'ятаю, як я йшов, і так двері відкриваються машини, і хтось голосно кричить, а ми йдемо в дом молитви. Штунда, куди дітей ведеш? Я кажу, мам, я це пам'ятаю. Штунда, куди дітей ведеш? От куди мама вивели, туди і я веду. Слухай, таку подяку треба сказати твоїй жінці, Танечці, тому що, слухай, тяжко бути жінкою служителя. Як вона тобі? Не жаліється? Вона не жаліється. А в тебе не жаліється? А було таке бажання, що вже я зробив все, що мій, Господи, все, я хочу вже відпочивати? Ну, відносно місії, я не думаю, відносно церкви. Відносно церкви. Вже готові передавати. Ні, було колись, коли були різні люди, які приходили, я просто бачив лукавих людей, які не хотіли служити. Їх були другі користі. І я просто бачив, думаю, та з вами хіба щось звариш, якоїсь каші, хіба щось зробиш. Але я пам'ятаю, коли молився Господь, були времена, ну були періоди, коли казалося, а надо воно мені це все, може якось по-другому, може і чесно якось.
Але потім я розумів, що мені Бог казав, ну якби я відчуваю, як Бог мені говорив, ти можете своїх дітей лишити? Ні. Не можеш. Ти що, ти міг би, які б діти твої не були би, батько би міг лишити своїх дітей? Ні. Ніколи. Чи хворі, чи здорові, чи навіть десь вони наркозалежні, чи ще якісь. Ну не може тато з мамою лишити дітей своїх. А ти можеш лишити їх? Яка б, ну ти можеш, коли ти це організував, Бог дав тобі відкрити церкву, і ти ні. Я бачу, як Бог просто міняв людей, як Бог багато робив. Для мене зараз реально це насолода бути в служінні. Відбулося в неділю 18 років. Слава 30 Господа. Років ми з дружиною разом живемо, 18 років в церкві. Вітаємо так, вас! Що ми дуже щасливі, реально. Я просто переповнений щастя. Коли в церкві панує любов, коли єдинство між братами, коли ми всі зайняті служінням. Я братам коли сказав спочатку, тако, брати, ми починаємо церкву. Якщо ви будете їсти один одного, нічого не будете робити, ви будете їсти один одного, а потім ще мене з'їсте. Тому кожен на роботу, кожен на працю, працювати, робити все. І... Ми скільки працюємо на місії, для кожного є робота. Якщо в церкві проект. Тісно, їжджайте на місію, там всі праці є. Да. Зараз уже можна казати, що ви відкриваєте філіал Південної Кароліні, так. Що у вас буде ще одна церква там, там багато українців переїхало. І з вашої церкви багато переїхали туди. І дуже приємно. Вітаємо вас ще з одної події у житті милосердного самарянина. Часом люди так кажуть, а чого туди їхати? До речі, моя матуся теж туди переїхала. Мій швагро, він був пастир, замісник в нас по служінню теж. Він теж їхав туди і теж так не дуже мені хотілося. Ну їде. Але ми розуміли, ми так і говорили, що якщо Господь дозволить, були плани, брати, служителя, Віктор Семенович Прохор і інші служителі, Василь Рачук, який по тому регіону, вони благословили на відкриття церкви. І вони почали поки що як з домашньої групи, тобто вдома, ну вже почали церкву, да, люди приходять, багато людей, вони в домі вже, них треба шукати місце, вони зараз шукають рент. Щиро церква дякую. Буде мати назву «Милосердний Самарянин», має назву. Так що, служимо, так. Я дуже тобі дякую, я дуже заслухався. У мене ще 10 питань, які я так і не спів тобі задати, тому що початок війни, ваша церква трудилася в Польщі, їхали в Україну, допомагали біженцям, приймали їх тут. А все це ми колись ти розкажеш, але в тебе є одна хвилинка, може менше, сказати в камеру все, що ти бажаєш. Дорогі друзі, я дуже радий, що ви можете бачити мене. Я вас теж майже бачу, ви десь там далеко. Але хочу побажати вам, якщо ви дивитесь сьогодні нашу передачу, найперше, прославте Бога за наше служіння і за ваше, яке ви робите. А хто не задіяний служінням, в любій точці, де ви проживаєте, ви бачите нас, ви скажіть нам, ми можемо вас задіяти. І то правда. От скажіть нам, ми вас задіємо. Як не молотовному, то в якомусь іншому служінні, да, ну, прийдіть до Бога, да, в молитві в вашій кімнаті, скажіть, Боже, а що я можу зробити для тебе? Як та жінка, яка на 8-му поверсі сказала, Боже, що я міг би зробити для тебе? Oh,